Торгова марка «Мамин хліб» завжди відкрита до спілкування. Цього разу до красилівського виробника хлібобулочних виробів завітали учасники міжнародної маркетингової конференції, що відбулася на базі Хмельницького національного університету. У складі делегації – студенти, викладачі, науковці. «Мамин хліб. Ми користуємося його продукцією, купуємо, дуже любимо. І коли у нас випала така нагода привезти і студентів, і наших колег з інших областей, і з інших республік, щоб подивитися, як це справді виробляється, і настільки у нас, в наших умовах, можна дотримувати і технології, і використовуючи зарубіжний досвід, створювати якісний продукт, ми вирішили скористатися такою можливістю. Для таких професій, як технолог, хлібопекар, тістоміс, дуже мало є насправді сьогодні спеціалістів, тому ми зазвичай запрошуємо до співпраці студентів, але вони мають бачити, чи їм це подобається, чи не подобається, вони мають відчути атмосферу. Коли ти купуєш цю продукцію просто в магазині і не маєш уявлення, як вона виробляється, це одна справа. А коли ти бачиш, в першу чергу, сам продукт і те, як люди його виробляють, і як люди ставляться до цього, а тут дуже позитивна атмосфера, починаючи від працівників підприємства, які вкладають душу в ці вироби, закінчуючи власниками цього підприємства, які для яких це не просто засіб заробляння коштів для себе, а це дійсно справа душі і справа така, яка надихає. Гостям розповіли про історію створення підприємства, а вона розпочиналася із двох людей – Олега та Олени Білявців. У жовтні 2001 року подружжя вирішило створити власну хлібопекарню. З того часу це успішне підприємство, яке виготовляє десятки видів хлібобулочної продукції та кондитерські вироби. Ми в хлібу дали нове життя. Це хліб, який має пухкий вигляд, запашний, свіжий і плюс унікальність приготування, тому що ми маємо спеціальне технологічне обладнання, яке нам розширює можливості для того, щоб цей хліб був і натуральний, і свіжий, і пухкий, і в першу чергу безпечний. І це фактично ми зберігаємо ті традиції колишні, і за допомогою сучасних технологій, новітніх технологій, ми поєднуємо і традиції старі, і нові технологічні можливості, і робимо наш хліб безпечним, унікальним для споживача. «Мамин хліб» підтримує традиційні старовинні технології хлібопечення у поєднанні із сучасними. На підприємстві – новітні лінії визнаних виробників хлібопекарської галузі. Така комп'ютерна система, вибивається рецептура, по рецептурі всі інгредієнти, я тут виважую, все до грама виважується, як не виважиться, тоді комп'ютер не висипе нам системи муки. Тістоміс, який, наприклад, автоматизовано все вимішує, замішує, силоса, які дозують сировину, мінімізують допуск того, що людина щось може не кинути, забути там, чи не додати. Тобто все максимально автоматизовано, щоб мінімізувати допуск того, що попадає якийсь небезпечний чинник, чи якась там плівочка, кришечка, щоб все було безпечно і якісно. Завдяки приготуванню живих заквасок вдається отримати хліб із відмінними смаковими якостями та ароматами. У цьому на власному смаку переконалися гості маминого хлібу. Чим визначається якість хліба? От коли ви його приминаєте отак до кінця, якщо це гарний хліб, він має прийняти знову ту ж саму форму. Тому беріть, куштуйте, прямо так, як вдома, як би хотілося цей свіжий хліб попробувати і відірвати собі кожний свій жирний кусок. Смачним. Я перший раз такий хліб бачив. А звідки ви приїхали? Я з Харкова приїхав. Ага. Ну, у нас в Харкові теж непоганий хліб, але такого я не бачив. Я тепер зовсім другими очима буду дивитися в магазині на хліб. З найкращими інгредієнтами, вмілими пекарями та передовим технологіям вдається спекти ідеальний хліб. Він ще тепленький, м'якенький, хороший хліб. Ой, яка! Ой-ой! Ваговий хліб. Ваговий хліб для того, щоб люди можуть прийти в магазин і взяти собі необхідну кількість. Він випікається без дріжджів, завдяки хмельовій заквасці працюють бактерії молочно-кислі і виходить бездріжджовий хліб. Дуже радий, що потрапив на мамин хліб. Так як я маркетолог, мені здається, що через декілька років я обов'язково прорекламую
«Мамин хліб» і стану їхнім партнером. Все по європейських стандартах мені дуже подобається. Що можу сказати? Як на мене, ідеальні умови для ідеального хлібу. Дуже цікаво побувати на такому виробництві, побачити весь технологічний процес, який тут відбувається. І, можливо, в підсумку посмакувати цими виробами, що тут виробляється. Екологічно чиста продукція, це без всяких домішок продукція і смачна. «Мамин хліб» – це лише якісна сировина кращих українських виробників. Без будь-яких домішок – лише натуральна продукція. Я вам говорю сьогодні відверто, що нам немає необхідності на сьогоднішній день користуватися поліпшувачами, тому що ми ведемо традиційний метод господарювання і випікання хліба. В нас всі процеси витримують тих режимів, які необхідні для того, щоб тісто піднялося, для того, щоб воно набрало своєї сили, своїх ароматів. Тому фактично немає навіть сенсу користуватися тими підсилювачами, які додають і прискорюють, пришвидшують ці процеси. Абсолютно всі інгредієнти є натуральні. Завдяки поєднанню традицій випікання хлібу, сучасним підходам та професіоналізму колективу роблять продукцію «Маминого хлібу» не лише смачною, але й корисною. Без команди нашої, без тих людей, які правильно мотивовані сьогодні, які тут працюють, звичайно, ми б не могли досягти таких результатів. Тому це вдячність всьому колективу, по-перше. Це саме такий сучасний підхід до того, як потрібно будувати і вести бізнес. Дійсно, щира вдячність, тому що це чудовий продукт. На підприємстві не звикли зупинятися на досягнутому. «Мамин хліб» – це завжди пошук нового і кращого. Наша нова лінійка хлібів – енергія природи. От, це хліб, який ми позиціонуємо не просто так, як хліб, а так, як така харчова корисна добавка до раціону людини. «Мамин хліб» активно розробляє локальну власну мережу булочних кондитерських виробів у найбільш зручних для споживачів місцях. Ідея цього проєкту полягає у тому, щоб споживачі «Маминого хлібу» могли купити свіжий та безпечний продукт безпосередньо від виробника.